Друзі, трагічні новини. Під час виконання бойових завдань на Бахмутському напрямку загинули п'ять вовків Давінчі. Військові воювали у складі першого окремого механізованого батальйону, яким до загибелі командував легендарний Дмитро Давінчі Коцюбайло. Трагічну новину повідомили 8 квітня у батальйоні Вовки Давінчі. Також там розповіли, де та коли можна віддати останню шану героям. З болем повідомляємо, що під час виконання бойових завдань на Бахмутському напрямку загинули наші побратими. Розповіли військові. У батальйоні повідомили, коли та де можна попрощатись з героями. Даніл. Вікінг Кондель. Його похоронять 8 квітня о 14.00 в Києві на лісовому кладовищі, що на вулиці Крайній 3. Назарій продюсер Грибан. З ним попрощаються, 8 квітня о 14.00 в селі Софіївська Борщагівка на Київщині за адресою провулок шкільний 1А. Олександр Оборона-Оборонов. Його похоронять 8 квітня о 15.00 у Києві на лісовому кладовищі, що на вулиці крайній 3. Валерій Голема-Сенько. з ним попрощаються 9 квітня о 12.45 у Чернігові в Катерининській церкві за адресою. Олея Героїв 6А Іван Мілан Ротар. Його проведуть в останню путь 10 квітня о 10.00 в селі Костичани Новоселицького району Чернівецької області. Вовки Давінчі виникли як перша штурмова рота у складі 5-го батальйону правого сектора. Наразі це батальйон сухопутних військ ЗСУ. З 2016 року їхнім командиром був легендарний Дмитро Давінчи Коцюбайло, герой України. Він загинув 7 березня 2023 року. Що відомо про загиблих героїв? Полеглому вікінгу Данілу Конделю був тільки 21 Рік він був учасником неформального молодіжного руху Гонор. Назарій, продюсер Грибан, за фахом психолог. Він випускник кафедри психології відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна. Психологом при Міноборони залишатись не захотів, бо казав, що на війні потрібніший. Йому було тільки 25 років. Олександр Оборона оборонов був родом з Полтавської області. Він народився 1982 року в селі Чорбівка Полтавського району. У героя залишились син та донька, мати і дружина. Валерій Голема Сенько був випускником кафедри. Історії Національного університету Києво-Могилянська академія він завжди був патріотом. Спочатку повномасштабного вторгнення шукав можливості піти на війну. Воював з квітня. Йому тільки 24 лютого виповнилось 26 років. Іван Мілан Ротар у перші дні повномасштабного вторгнення з труднощами повернувся додому за кордону, щоб воювати за Україну. Побратими розповідали, що на кордоні його не хотіли пускати на війну, тож військовий дав великий хабар, щоб його впустили додому на Буковину. У залишилося двоє маленьких доньок. Нагадаємо, головнокомандувач збройними Ломи України Валерій Залужний зворушливо попрощався з героєм України легендарним командиром Дмитром Коцюбайлом, відомим за позивним Да Вінчі. Главком опублікував кілька кадрів з церемонії прощання і пригадав бойовий шлях українського героя. Важко підібрати слова. Вони не допоможуть загасити білі втрати. «Да Вінчі» приєднався до нашої військової сім'ї 9 років тому. Зовсім молодий хлопець зі щирими очима, який нічого ніколи не боявся. Я добре знав Дмитра, навколо нього об'єднувалися люди зі спільною метою боротися за свою країну, зазначив залужний. Главком наголосив, що шлях до нашої перемоги дуже важкий. А її ціна життя наших воїнів. Да він чи спи спокійно, друже, слава Україні! Написав главком. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.